Одна з нелегальних заправок в місті Кривому Розі. Сьогодні 1.08.2016. Бачимо, як заправляють легковий автомобіль. ДТ. Дізтопливо. Заправка за налічний розрахунок. Черговий клієнт на заправки незаконний. Респондент газети «Наша версія». Скажіть, а у вас є сертифікат відповідності на це топливо? У мене нічого немає. Нічого немає у вас? Ніяких дозвільних документів? Ви просто оператор, заправляєш? Я так і нічого не роблю. А, ви сторож? Просто вийшли з квартири. Добренько. А дозвільні документи на встановлення цієї споруди? Я не знаю. Нічого немає, так? Отак вам, а скільки ви літрів в день продаєте? Невже і вам так не залишиться сидіти за кратами? А, ви не продаєте? Ну я ж вам кажу, я не оператор. Ні, ну у мене є відео, коли ви заправляли машини і давали решту. Нехай буде. Добре, дякую. А скільки коштує ваше топливо? На концерні
Все, Глафта. Добре.